В ефірі новини п'ятниці 23 лютого. І сьогодні у випуску ви побачите. Як сьогодні виглядає середина Буда? Відео з прикордонного міста, по якому з самого ранку гатять росіяни. Залишили все, щоб врятувати дітей. Історія родини середина Буди, яка переїхала в шостку. В цьому році в Ямпільській громаді двоє мешканок святкуватимуть 100-річний ювілей. Їм призначена щомісячна стипендія з селищного бюджету. Гатять по домівкам людей. Російські військовослужбовці продовжують обстрілювати житлові будинки середину Буцької та Знобновгородської громад на півночі Шостинського району. Є пошкодження та руйнування. Протягом минулої доби російські військові обстрілювали громади Шостинського району з РСЗВ та мінометів. Про це інформує оперативне командування «Північ». У Знобновгородській громаді під ударом ворога була Стягайлівка, де нарахували 20 приходів з РСЗВ, та Зноб Трубчевська, по якій 4 рази вдарили з міномету. У Серединобудській громаді росіяни з РСЗВ 15 разів вдарили по селу Порохонь, по Прогресу та Старій Гуті били з мінометів. Сьогодні ж самого ранку російські військові гатять по середина Буді. Про це з прикордонного міста повідомляє наш кореспондент Сергій Солдатов. В перервах між обстрілами він зняв відео про те, як населений пункт виглядає зараз. Він звернув увагу на те, що місто практично порожнє. На вулиці можна зустріти лише поодиноких людей. Містяни бояться виходити з будинків. Сьогодні росіяни на протязі доби з невеликим перервом постійно обстрілюють Серединобуду, Серединобудську громаду. Почалося ще вночі, продовжилось перед 8 ранку, потім перед обідом і після обіду. Є деякі руйнування будівель. В місто Серединобуду прилітало в різні кінці, будемо казати так, правильно буде. Не конкретно в якесь одне місто, а у різні місця. Дуже, як правильно сказати, жахливий вид має Серединобуда. Жахливий не в тому плані, що місто там некрасиво, а в плані дійдеш, розбиті будинки, спалені будинки. Також великою проблемою громади є стан доріг. Екстреним службам важко добиратись розбитими дорогами до віддалених сіл. Сьогодні мав змогу поспілкуватися із лікарем сімейної медицини, сімейним лікарем, який більш обслуговує сільське населення. Він мені повідомив на моє питання, як працювати в нинішніх умовах, а він відповів, працювати, як можна по цим дорогам доїхати до якого села на розбитій машині. Крім того, люди скаржаться на автобусне сполучення з районним центром. Автобус, який курсує до шостки, за кілька годин повертається назад. Людям не вистачає цього часу, щоб вирішити свої справи, розповідає мешканка міста Лідія Миколаївна Тарасенко. Основною проблемою нашої громади – це відсутствие транспорту. Я не знаю, как люди из прибрежных сел добираются до Шостки, чтобы взять там необходимые документы, либо пройти диагностику в больнице. Да, от нашей громады входит автобус 3 раза в неделю, но этого не до...
нашем распоряжении в Шостке всего 2 часа. За это время человек не может решить свои проблемы. У боях за Авдіївку загинув 31-річний парамедик із Глухова Сергій Блохін. Життя військового обірвало ще в грудні 23-го року. Лише зараз надійшли результати ДНК. За словами мами, побратим сина майже одразу повідомив їм про ймовірну загибель Сергія. Вони тримали оборону в Авдіївці, були парамедиками одного із підрозділів і потрапили під прицільний скид вибухівки ворожими дронами. 31-річний Сергій Блохін народився у Глухові, навчався в загальноосвітній школі номер 4 Глухівському коледжі СНА у ВПУ. Опанував фах електрика і зварювальника, був професіоналом у цих сферах. Постійно вдосконалював майстерність, працював спочатку на місцевому підприємстві «Модуль», потім був майстром на заводі «Електропанель». Останні роки працював енергетиком у Сумах. Залишили все, щоб рятувати дітей. Історія родини з прикордонної середи Набуди, яка через постійні обстріли виїхала до районного центру у сюжеті нашої кореспондентки з міста Шостка Юлії Андрусенко. Катерина вийшла на прогулянку зі своїми доньками – Уляною і Машею. Середній Уляні 6, молодшій Маші тільки 3. Старша донька Валерія вже закінчила навчання у виші, живе і працює у Кропивницькому. Зараз молодші дівчата безтурботно граються на вулиці, пристосовуються до життя у новому місті. Родину війна змусила покинути рідний дім у середині Буді. Я все життя проживала середина Буді, тими рідним місто. А в Шостку ми переїхали тоді, коли наше місто почало обстрілюватися. Це було у травні 22-го року. Це ми вирішили якось дуже швидко, бо в нас маленькі діти. І на той час дитині менше ще не виповнилося, навіть 1,5 роки не було ще. Тому як тільки ми почули, що вже в місті вибухи, їх чутно, дуже страшно. Ми, звичайно, пересиділи у підвалі раз, другий, і зрозуміли, що треба нам дітей кудись вивезти. Катерина згадує найстрашніші моменти, які всій сім'ї довелося пережити з початком війни. Було страшно все. Спочатку ми якось чули гул якихось авіа, та на той час ще дитину годувала груді, вона ще зовсім маленька була, і мені доводилось швидко її хапати, бігти десь, ховатися у підвалі. І для мене це на той час було, ну, мабуть, найстрашніше. Одну так у руках, іншу за руку, і це швидко бігти, одягати і ховатися. Це дуже страшно. Тоді ніхто не міг повірити, що це жахіття затягнеться настільки довго. Так само на швидке вирішення ситуації у кращу сторону вірила і Катерина з своєю сім'єю, до останнього сподіваючись на скоріше повернення додому. Спочатку ми поїхали до знайомих до Конотопу, бо не розуміли, скільки це, наскільки це довго, наскільки це страшно. Зовсім нічого не було зрозуміло. І треба було подалі виїхати. І ми поїхали туди, де на той час було тихіше. Ми приїхали до знайомих, були там місяць, півтора, а якось воно, ну, в нашому місті краще не ставало. Тому ми вирішили вже не гостювати, а поїхати десь ближче до свого міста, в свій район. Там, майже на самому кордоні з Росією, родини залишили геть усе, що наживалося спільною працею, аби врятувати дітей. І квартира, і дім залишився, і дім батьків залишився. Звичайно, підприємство, хоч воно і не маленьке, невелике, верніше, але все ж таки це ж також, ну, туди вкладено наші сили, гроші, душа вкладена. Все це довелося залишити. Окрім того, у середині Буді до початку війни у родини був власний бізнес, розповідає Катерина. Середина Буді в нас є невеличкий спільний бізнес з компаньйоном. Наша сім'я з компаньйоном його заснувала. Я там працювала, займалася організацією процесу, бухгалтерією, тобто була робота.
Ми пекли хліб, хлібобулочні вироби, тортики, тобто все, що треба. Невеличка пекарня, але це все ж таки все рівно бізнес, якийсь дохід для сім'ї. З початком війни, звичайно, ну, попит на хліб був великий. Наше місто було трохи так, як ізольоване перші місяці. До нас інші постачальники не могли доїхати. Це місто, окресні села. Ми всіх забезпечували хлібом. Було, було важкувато все це, але ми впоралися. Згодом трошки ситуація з логістикою, вона якось наладилася, люди пристосувалися трохи, і інші постачальники пристосувалися до ситуації, до нас вже почали якось довозити товари і так далі. Ми працювати продовжували, виїжджали ще трошки і подалі, і до Свиси, до Дружби трохи возили хліб, і навіть до Шостки. Але обстріли ставали дедалі частішими, і працювати, і взагалі знаходитись у місті ставало все небезпечніше. Довелося зупинити, на жаль, нашу роботу вже восени 23-го року, бо дуже сильні обстріли, все місто, центр міста, абсолютно в кожній точці міста нашого дуже небезпечно стало. Тому працювати ми не змогли, і, звичайно, колектив не хотілося ж під загрозу ставити людей. Завдяки волонтерам сім'ї вдалося знайти житло тільки за сплату комунальних послуг. Катерина говорить, облаштовуватись на новому місці дуже допомагають сусіди. У нас дуже гарні сусіди. Вони нам так допомогли якось пристосуватися до нового міста порадою і речі перенести, і заселитися. Ну, зовсім, дуже ми вдячні, дуже вдячні сусідам. Нам підказали і дитячий садок, ми зараз відвідуємо дитячий садочок, як туди попасти, який садочок ближче знаходиться. І також і школу ми обрали також, ну, за рекомендаціями вже нових друзів, нових знайомих. Чоловік Катерини їздить на роботу у прикордонну ЗНО Новгородську громаду, адже зараз в родині працює тільки він. Живучи тут, у Шості, Катерина постійно на зв'язку з рідними та знайомими, хто досі виживає там, у середині Буді, кожного дня на межі життя і смерті, на межі людських можливостей. Постійно переглядаю новини, постійно на зв'язку, дізнаємось, як вони, що вони там. Вони, ну, що вони кажуть, ті, хто залишився, це дуже вже мало людей, звичайно. Вони дуже страшно кажуть. Ну, якось, я не знаю, це до цього можна звикнути, але вони якось кажуть, трохи звикли до того, якщо стріляють десь за містом, на околицях, ось. А як уже десь ближче, то, звичайно, вони ховаються. Але це життя в постійній напрузі, кожну хвилину може бути десь якийсь вибух і треба ховатися. Зараз родина більш-менш освоїлась у Шості. Катерина і діти, і чоловік звикають до нового міста, будують плани на найближче майбутнє. Але найбільше бажання усієї родини – повернутися туди, до рідного міста. У Глухові судили уродженку Костромської області РФ, яка поширювала проросійські дописи в однокласниках. Серед іншого, вона вподобала та розповсюдила публікацію, що нібито українці самі себе обстрілюють. А ракети, що падають на дахи киян, випущені нашими військовими. Це одна з тез російської пропаганди. Сподобалася жінці світлина міністра оборони Росії Шойгу на тлі російського триколору з підписом, мовляв, саме при ньому. Армія РФ досягла такої міці. А він кращий міністр оборони. Один із дописів на сторінці обвинуваченої мав ознаки погрози розправи над тими, хто не підтримує агресивну загарбницьку політику РФ. У ньому йдеться, що росіяни прийшли не звільняти жителів колишньої УССР, а карати. Одних вони хочуть судити, а інших – перевиховувати.
В Ямполі відбулася чергова сесія селищної ради. Депутати розглянули ряд селищних програм та внесли зміни до бюджету громади. 280 тисяч гривень спрямували на підтримку комунального підприємства «Ямпільське». За словами селищної голови Ольги Губар, кошти витратять на технічне оснащення підприємства. Зокрема, планується капітальний ремонт старого ескаватора та закупівля колес до нового. Були виділені кошти на виплату щомісячної стипендії мешканцям, які досягли 100-річного віку. За словами начальниці відділу соціального захисту селищної ради Олени Терентьєвої, цього року в громаді двоє жінок досягнуть такого поважного віку. Нашої громади двом особам виповнюється 100 років, тому планується виплата стипендії. Так, щомісячно по 1000 гривень з дня виповнення 100 років. Одній особі 25 лютого виповнюється, друга у нас особа по Ямполю з травня місяця також виплата стипендії. Крім того, депутати передбачили кошти на закупівлю палива для родин загиблих військовослужбовців та ліків для мешканців з рідкісними захворюваннями. На придбання твердого палива родинам загиблих планується виділити кошти в сумі 48 тисяч гривень. Це на 11 родин у нас фактично вже є, на 15 ми передбачаємо, тому що, на жаль, їх кількість збільшується по 3200 раз на рік для придбання твердого палива. Враховуючи, що з обласного бюджету теж така сума передбачається, то їм вистачить на придбання однієї машини дров. У нас є дитина Горбачова, посилова Двіженського, яка має рідкісне захворювання. Для підтримки цієї родини на придбання ліків на лікування дитини планується виділити 100 тисяч гривень. Були виділені кошти і на допомогу військовослужбовцям територіальної оборони, які зараз виконують бойові завдання за межами громади. Завтра, 24 лютого, на півночі Сумщини буде хмарно з проясненнями без істотних опадів. Проте очікуються пориви вітру до 20 метрів за секунду. Температура повітря протягом доби від мінус 1 до плюс 8 градусів Цельсію.